селі Пересадівка Вітовського району одночасно 600 домоволодінь прикрасили синьо-жовтими стягами. Ідея популяризувати національну символіку серед жителів Миколаївщини належить народному депутату України Олександру Жолобецькому. Він і профінансував патріотичну акцію. Жителі Пересадівки позиціонують себе як патріоти нашої держави. І коли від нардепа пролунала пропозиція прикрасити оселі національним стягом, знайшлося багато бажаючих підтримати цю ініціативу. Звернулася до наших депутатів, депутати активно попрацювали і почали один за одним бігти до сільської ради, записуватись на прапори. В першій черзі одержали прапори 300 чоловік, і далі не було ще недостача. Люди приходили і просили ще прапори, і ще 300 чоловік одержали за другим разом ці прапори. Учень 7 класу місцевої школи Вовчик Верговський сам прийшов за національним стягом до сільради. У хлопця на те є особливі причини. У мене папа в АТО, і я хочу, щоб у мене прапор України висів у моєму дворі. Я прийшов, зателефонував папі, папа говорить: «Молодець, ти взяв прапор України». І тепер цей стяг – моя мрія на моєму будинку. Ідея зробити Пересадівку більш патріотичною народилася у Олександра Жолобецького в День села. 21 листопада народний обранець відвідав могилу Сергія Іванцова, місцевого жителя, який загинув в зоні АТО за Україну. Це спонукало нардепа нагадати жителям населеного пункту про їх коріння за допомогою національної символіки. Ідея виникла у мене в душі, скажімо так, давно, тому що, будучи за границею, я звернув увагу, що 90% частного сектора на каждом доме висит флаг. Я подумал, ну если почему у них так, а у нас этого нет. Нардеп розповів, що перші 600 прапорів для Пересадівки – це тільки початок акції. Мы сегодня приехали уже в селе Пересадовка, сегодня на дворах висит 600 украинских флагов. И есть много желающих уже из других сел, которые хотят продолжить вот эту, скажем так, акцию. Я з гордістю можу сказати, що в мене сама патріотична вулиця по всій Пересадівці. Для мене це, по-перше, це символ України, це надія, віра в наше чисте майбутнє. З нагоди передачі прапорів жителі Пересадівки влаштували святковий концерт, а також поспілкувалися з народним депутатом. Показали Олександру Жолобецькому місцеву амбулаторію, в якій більше 7 тисяч жителів із 6 сіл Вітовського району отримують медичну допомогу. Лікарня вже давно потребує ремонту. Нардеп обіцяв поступово допомагати приведенні приміщення медичного закладу до ладу. А ще посприяти тому, щоб у селі Пересадівка з'явилася державна аптека. Адже єдина, яка зараз функціонує, приватна. І ціни в ній переважно не по кишені місцевим жителям. Наталія Якобсон, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини.